В цьому відео хочу показати ось такий пристрій, який повідомляє, що вимкнули світло. Знадобиться він власникам інкубаторів, яким дуже страшно і уявити, що вимкнули світло. Отже, цей сигналізатор буде повідомляти, коли вимкнули світло. Складається він з блока живлення, блок живлення із діодним мостом і виходить плюс мінус. Далі, ну, цей блок живлення на 12 вольт трансформатор. Далі, реле. Реле вмикається таким чином, щоб коли ми тільки вимкнули в розетку, воно вже було ввімкнене. І коли вимкнемо реле, замикалися два контакта. І от на ці два контакта, які будуть замикатись, коли перестане поступати напруга, ми під'єднуємо наші інші елементи нашого ланцюга. Тобто в цих елементах у нас ідуть три батарейки, які будуть заставляти пищати ось цей ось пристрій. І тумблер, щоб можна було вимикати цей пристрій. Навіщо вимикати? Якщо ми тільки виключимо з розетки, наприклад, ми не хочемо його використовувати, тобто ми відключили наш інкубатор, і ми не хочемо використовувати. І тільки ми виключимо з розетки, він почне пищати. І ось таким чином було встановлено ось такий тумблер. Значить, батарейки тут у мене вже сіли, тому він зараз пищати він не буде. І таким чином у нас іде на пищалку, у нас іде плюс, наприклад, іде напряму, а мінус іде через вимикач і через наше реле. Тобто, коли замкнутий вимикач, вставлено в розетку наш блок живлення підключено, у нас замкнуто. Тільки блок живлення вимикається, у нас одні контакти розмикаються, інші замикаються. І таким чином у нас пропускає напругу на ось цю пищалку. І пищалка спрацьовує. Можливо, цей такий простенький пристрій стане комусь в нагоді. Як подивитися, як, що таке реле, як воно працює? В інтернеті інформації дуже багато. Тому це не така... Можна так сказати, не такий важкий елемент, доволі простий, який вирішує дуже багато проблем в електрифікації господарства і так далі. Дякую за увагу.